У Харкові напали на офіцера поліції. Сьогодні вранці двоє невідомих у масках стріляли у працівника карного розшуку. Про це повідомив заступник очільника Нацполіції В'ячеслав Аброськін. Правоохоронець з пораненням голови та шиї зараз в лікарні. Нападники втекли на автівці «Деолано» з темного кольору. За інформацією ЗМІ, вони рухаються в напрямку Києва. Оголошено план перехоплення «Сирена». Також Аброськін зазначив, що замовника силовикам ім'я вже відоме.